Добрий день. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва та Лариса Цибиленко. У 23 Закарпатті підтверджено коронавірус за минулу добу. Про це повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Загалом, з початку пандемії діагноз COVID-19 встановили у 1147 закарпатців. За цей період одужали 394 людини, померли 27. В Ужгороді протягом минулої доби виявили 4 нові випадки коронавірусу, в Мукачеві – жодного. Загалом в Україні станом на ранок 29 травня зафіксовано 22811 випадків COVID-19. За добу нових – 429. О 14-й годині заплановане засідання обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки. Йтиметься про перехід Закарпаття до другого етапу послаблення карантину. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я оприлюднило перелік областей, які готові до послаблення, серед них і Закарпаття. На сьогодні показник кількості захворілих в області на 100 тисяч населення становить менше 12, завантаженість лікарень хворими на COVID-19 менше 50%. Таким чином Закарпаття відповідає критеріям МОЗ і може запроваджувати послаблення карантину. Близько 300 звернень із запитаннями щодо коронавірусу надходить до амбулаторії номер 4 в Ужгороді щодня. Це словами директорки міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяни Козак. Ужгородці цікавляться, в яких випадках викликати швидку при підозрі на COVID-19, а в яких достатньо звернутися до сімейного лікаря. Більше в сюжеті Оксани Ушакової. Мар'яна Семенюк живе в селі разом з батьками. Вони належать до групи ризику захворіти на COVID-19. Хотіло би дізнатися, попросити лікарів прокоментувати, спеціалістів, фахівців, куди звертатися в разі потреби. Чи це сімейний лікар, чи це швидку допомогу, в якому випадку звертатися до лікаря. Чи потрібно йти в поліклініку, чи не потрібно піти, чи достатньо телефонного зв'язку з лікарем. При появі перших симптомів коронавірусної інфекції потрібно телефоном звернутися до сімейного лікаря, каже медик 4-ї амбулаторії в Ужгороді Наталія Тягур. Описати сімейному лікарю свої симптоми, і лікар визначить, по-перше, чи потрібно обстеження на ПЛР-тестування або якесь інше обстеження, призначить лікування, і метод лікування, і місце цього лікування – це все ви оговорюєте зі своїм лікарем. Лишній раз дзвонити на швидку не потрібно, тому що, щоб не відволікати лікарів. В яких випадках бригада швидкої виїжджає на виклик з підозрою на COVID-19, розповідає старша лікарка зміни екстреної допомоги на Закарпатті Марина Глибчак. Тільки в важких випадках, або підтвердженими чи не підтвердженими, тоді виїжджає бригада. Це важке дихання, це висока температура, яка не піддається зниженню. Тільки в таких випадках виїжджає наша бригада. Старша лікарка зміни відправляє машину швидкої допомоги за пацієнтом, у якого підтверджено коронавірусну інфекцію. Андрій Васильович, їдете на перевозку ковідівського хворого з районної лікарні обласної. Лікар швидкої допомоги Андрій Семедій збирається на виклик, бере захисний костюм. Це виклик транспорт пацієнта COVID-19 з пневмонією в профільну лікарню перенаправлення. Будемо його перевозити, одягаємося собственно в костюм. Лікар та водій швидкої допомоги одягають захисні костюми та їдуть за хворим. Пацієнтів з COVID-19 в Ужгороді приймають 4 медзаклади: обласна інфекційна лікарня, обласна лікарня імені Новака, пульмонологічне відділення міської лікарні та центр легеневих хвороб. Оксана Ушакова, Остап Попович. Новини на Суспільному. Перші черешні доспіли на Закарпатті. В господарстві жителя села Сторожниця Ужгородського району Мілана Товта є ранні та пізні сорти. Як чоловік доглядає за деревами – в сюжеті Марії Лукей. Одні дозріли, інші ще не відцвіли. У жителя села Сторожниця на Ужгородщині Мілана Товта на садибі ростуть черешні кількох сортів. У мене є саме рання черешня, майовка, вона скажуть. Вона вже тепер в кінці травня завжди дозріває. Потім є така середня черешня, що зразу після цього, і потім є ще така пізніша черешня, пізня, що нас кажуть, ропоговшка називають. І плюс така пізня ще є така світла черешня, не червона, а така жовтувата. Обробляти ранні черешні не потрібно, шкідників під час їхнього дозрівання ще нема, розповідає чоловік. Щоб дерева плодоносили, він щороку обрізає старі гілки. Якщо молоді гілки, на них файні черешні більші і не так густо, як на старих гілках. Цьогорічні заморозки на час дозрівання черешень не вплинули. Трошки були морози, трошки померзли черешні, але це не впливає на те, що їх стало
менше. Мілантовт каже, плоди ранньої черешні невеликого розміру. Більші та солодші достигнуть у червні. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. До зустрічі о 17:00.